на Росію так само постійно відбуваються повітряні удари, атаки, тиск. І цієї ночі, власне, Міністерство війни так званої Російської Федерації нарахувало аж 87 дронів, які нібито вони десь там змогли перехопити. Ми розуміємо, що це дуже така умовна інформація, звітують не про все і точно не пишуть і не повідомляють на рівні їхнього цього міністерства про влучання, про прильоти по території Росії. Але от саме масштабність і кількість цих дронів, які летіли в бік Росії, вони, звичайно, вражають. Тобто це за останній час, знову ж таки, ще одна, за короткий час, ще одна дуже масована атака дронами по Росії. Ймовірно, цих дронів було сотні або й більше, якщо про 87 повідомляють лише на рівні от Міністерства війни Російської Федерації. Отже, про що пишуть російські чиновники із цього міністерства? Кажуть, що найбільше дронів, а саме 70 БПЛА, вони нібито перехопили на територію Ростовської області. Тобто туди основна маса дронів-безпілотників рухалася, летіла і атакували. Вони там, ймовірно, аеродром у Морозовську. Зараз про це поговоримо детальніше. Ну і також 2 БПЛА нібито на території Волгоградської області зафіксували і, можливо, збили. 6 на територію Воронезької області. Там теж є певні деталі щодо влучань. І також 6 БПЛА на території Курської області. От це питання ми ще не дослідили, що там місцевий так званий губернатор написав з приводу якраз прольотів дронів над Курщиною. Ну і Білгородська область, само собою, це за замовчуванням вже 2 БПЛА над Білгородською областю, там постійно щось вибухає. Більше того, минулої доби росіяни вирішили ще й самі бомбардувати Білгородську область і на Шебекіно скинули багатокілограмову важку бомбу, яка більш ніж півтонни важила. Ну і от якраз ми бачимо кадри Шебекіна, там повиносило вибуховою хвилею рами вікон в багатьох будинках, ну, але сам вибух так само вражає. Ось який дим підіймався над одним із сіл, якраз які фактично поруч Шебекіно розташовані, саме там впала ця багатокілограмова бомба, кажуть, там 800 кілограм, здається, вибухова частина була. Це поки що здогадки, але от якраз це все схоже дуже на КАБ, який не долетів до території України. Шебекіно, нагадаю, прифронтове місто, і по ньому відпрацювала російська авіація вчора. Отже, ми вже там і про Крим не згадуємо, бо над Кримом так само звітують росіяни, що вони якісь дрони збивали, але основна маса цих безпілотників летіла, як вже було сказано, на територію Ростовської області. І ось місцева так звана влада, представник злочинного кремлівського режиму Ростовської області, губернатор, повідомляє про те, що в Морозовський район зараз знеструмлено, там зникла електрика, було близько 30 вибухів в одному із районів Морозовського, знову ж таки, району. Йде мова, звичайно, про район військового аеродрому, де базуються російські ті самі бомбардувальники Су-34, які скидають каби по Україні. От їх і атакували українські дрони. Ну, це от виглядає на влучання. Це якраз район Морозовського аеродрому. Піднімається чорний дим, горить щось, дуже яскраво палає. З великої відстані цю заграву, цю пожежу видно. І не виглядає, що ці дрони успішно росіяни там ліквідували, збили, знешкодили. Це виглядає на чіткий приліт саме по воєнному об'єкту на території, власне, Ростовської області. Над самим Ростовом теж чули вибухи, працювали системи ППО, ну і, власне, місцева влада, той же губернатор області сказав, що успішно вони там відбили атаку на Ростов, постраждалих немає, якраз спалахи над Ростовом ми бачимо от у телеграм-каналах російських, які от якраз масово ці відео там з'явилися, ще зночі почали з'являтися. А це от Курська область, наші редактори нам підказують, що справді і там було неспокійно, і те, що на рівні Міністерства війни росіяни згадують про Курську область, це не просто так. Туди теж летіли дрони, безпілотники, атакували, власне кажучи, об'єкти і там. Щодо Воронезької області, то там нафтобаза, по-моєму, горіла, так і... Так, теж... ну, якщо говорити про Ростовську область, то дійсно це було близько 70 безпілотників, а якщо говорити про Воронезьку, то, принаймні, Мінвбивства каже, що тут її було лише 6, але навіть з цих 6 дещо таки долетіло до свого місця призначення. Спочатку почав скаржитися на атаку безпілотників губернатор Воронезької області Гусів, заявив, що начебто вночі атакували безпілотники, добре, якісь нафтобазу, яка була незначно
незначно пошкоджена. От сталося це в Так, на півшишечки. Чуть-чуть, абсолютно зовсім трішки, щось там не долетіло. Сталося все це в Зліскінському районі Воронезької області. І от цитую, каже цей губернатор, що атакували безпілотники з надмалої висоти, спробували принаймні атакувати нафтобазу українськими безпілотними літальними засобами. І от спершу кажуть, що дещо там збили, а от все ж таки кілька безпілотників незначно пошкодили резервуари з паливом, але загоряння не допущено і постраждалих теж немає. Тим не менше, загоряння не допущено, постраждалих немає, все збили, але на місці чомусь працюють усі служби і ліквідація наслідків події триває, пошкодження об'єкта уточнюється. Уже трохи пізніше цей самий Гусєв, губернатор, заявив, що за уточненими даними близько третьої ночі сили ППО нібито збили ці всі 6 безпілотників, але все ж таки щось там трохи уламки пошкодили оцю нафтобазу і незначно пошкоджено резервуар нафтобази, який, увага, не використовувався. Ну, типово, нічого не сталося, все збито, нічого не долетіло, трохи там є якісь пошкодження, але для нас це не критично. Тобто бачимо, що навіть от з тих 6 безпілотників, які летіли десь на Воронезьку область, все одно частина долетіли до своїх місць призначень, і все ж таки якийсь там резервуар вони пошкодили. Фотографії, відео немає наразі з місця події, але впевнена, що найближчим часом щось більше та й з'явиться. От, але бачимо, що все ж таки для росіян ця ніч була доволі таки неспокійною. І от нагадаю, 87 безпілотників нарахувало офіційно російське Мінвбивства. І от 70 це були на території Ростовської області, 6 над Воронезькою, 6 над Курською, 2 над Білгородською, і також 2 над Волгоградською, і навіть 1, який залетів на територію Криму. Хоча ми знаємо, що там насправді кожної ночі вже на територію Криму, нашого тимчасово окупованого, щось та й долітає. Тож бачимо, що дійсно ця ніч була доволі таки неспокійною для росіян, і маємо якісь влучення, маємо пошкоджені як нафтобази. Так бачимо, що і аеродром в Морозовську Ростовської області також зазнав пошкоджень. Нагадаємо, до речі, що він вже був одного разу атакований, і це було 5 квітня, тобто майже 2 місяці тому. Тому бачимо, що можуть наші українські добрі безпілотники долітати абсолютно до всіх місць призначення, куди вони були, скажімо так, запрограмовані. І будемо очікувати трохи більше деталей про те, що це були за влучення, які там зараз наслідки. Але бачимо, що поки росіяни станом на цей ранок все з'ясовують і працюють на місці подій. Взагалі звичні такі завжди відмазки, відмовки цих російських губернаторів про те, що коли якесь влучання відбувається, щось згорить, то вони стверджують, що це резервуар, який не використовувався. Це будівля, яка теж була закинута, там нічого не було розміщено, просто по ній прилетіло випадково і так далі.